Друзі, ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Я бажаю всім хорошого та вдалого ранку. Ну і друзі, вже сьогодні стартує джазовий фестиваль у Тернополі Jazz Best 2019. І зараз у мене в гостях учасники цього фестивалю, саме тріо Катерини Зяблюк. Ось так, друзі, поаплодую. Адже сьогодні ви дуже особливі учасники цього фестивалю, тому що ваш виступ буде базуватися на драмі «Фієрі Алісова пісня». Але насамперед я хочу запитати вас і навіть теж запитати, познайомитися з вами. Як вас звати? Тріо Катерини Зяблюк. Починаємо із... Нагорний, грає на ударних. Підіграю таку гарні пісні, які аранжировки зробила Катерина. В принципі, більше від мене нічого не бажає Катерина. Ну, я розкажу більше. Добре. Так, ну що ж. Катерина у нас, звичайно, розказує більше і гарніше за всіх. Що Катерина, давай. Твій проєкт. По черзі, давай, Наташа. Твоя версія. Мене звати Наталія Сорокіна. Я граю на гітарі. Я бажаю її мало, тому я там все з вами взяла. Так, то в мене сьогодні буде дуже багато всяких приспособлень, примочок для моєї гітари, то буде дуже цікаво, буде дуже весело. Та я гадаю, що дуже громко. Ну, мене звати Катерина Зяблюк. Я, власне, ініціювала і зібрала всіх музикантів, які для мене насправді дуже близькі друзі, і якщо б не вони, то звичайно цей проект би не реалізувався. І завдяки їх підтримці, власне, ми тут і ми все це робимо. Я граю на фортепіано, я співаю. І до речі, попередні версії нашої лісової пісні Наташа виконувала ще на контрабасі. Але з технічних причин і логістики у нас не вийшло привезти цього разу. Так, на контрабасі полетіти сюди було важко, бо погода дуже нельотна. Зрозуміленько, дуже цікаво нашим глядачам, саме з якого містечка ви приїхали до нас. Містечка, дуже таке цікаве містечко, яке називається Київ. Київ? Таке невеличке. Столичне містечко. Столичне містечко, так. Ну, зараз я проживаю в Кракові, навчаюся, але постійно підтримую контакт з Києвом, це моє рідне місто. І, ну, і якби там ми починали все створювати, там ми знайомилися, грали. Тож можна вважати, що Київ – це місто. Стартове місто. Я хочу вас запитати більше саме про історію заснування вашого тріо, з чого все розпочалося, як довго ви вже граєте. Ну, знаю, от що ти, так, Катерина, ти власне ініціювала саме це тріо. Як проходило знайомство? Знайомство проходило досить таки тривалий час. Тобто, до того, як взагалі заснувався проект, ми довго грали в принципі разом. Тобто з Андрієм ми засновували ще до цього один проект, який називається Cube Project. Тобто там було більше такої суміші джазу з електронікою. З Наташою ми просто дуже часто пересікалися на джемсейшенах, грали разом, щось пробували. І тобто так вийшло, що ми досить добре себе відчуваємо разом на сцені, і ми добре відчуваємо, що хочемо сказати, що хочемо зіграти. І Так от я вирішила, що це найкращі люди, з якими можна було би цей проект засновувати. Щодо самої ідеї, то це ідея, яка вариться в мені досить давно. І сама лісова пісня, вона відгукається взагалі з усією культурою, яку мені культивували з самого дитинства. Тобто моя бабуся, вона етнограф, і вона досліджувала дуже багато регіони України. І лісова пісня, тобто від самого початку, це для мене було есенцією історій, байок, які переповідалися від особи до особи в Поліссі, тобто в тому регіоні, де, власне, і Леся все це досліджувала, все це доносила до людей і збирала докупи. І для мене це теж особистий проєкт, що якби це, ну, по суті, одна із найбільш комплексних і найбільш закінчених робіт за все моє життя. І чому я саме вирішила цю лісову пісню робити? Бо коли побачила конкретний якийсь матеріал для роботи, це цікавий момент. Бо сама Леся, вона до перших
до своїх перших видань лісової пісні, вона долучала композиції. Вірніше, не та композиція, а такі короткі, короткі пісні народні, які вона сама збирала разом або сама, або зі своїм коханим Клементієм Квіткою на Поліссі. І вона це все збирала як репертуар для головного героя Лукаша, який грає на Супілці. І певна кількість композицій зібрана в самому кінці книжки. І мені їх показав свій час викладач композиції, казав, дивись, яка гарна річ, можна її використати. Ну і, власне, на цих піснях дуже багато музичного матеріалу нашої програми базується. Сьогодні ви виступатимете саме у Тернополі на фестивалі джаз «Без Тернопіль-2019». Ваш виступ приблизно складатиме годину 20, так, але якщо публіка буде кричати «на біс» ще годину, то виступ буде 2,5 години. Це все реально, це все можливо. От мені також ще дуже цікаво, в якому форматі буде проходити виступ. Так, на базі саме драма феєрії «Лісова пісня», які інструменти, знову ж таки, будуть залучені? І це буде ще щось оповідатися, чи тільки ви будете це все проспівувати саме під час виступу? А все от, в форматі тріо, власне. Це все базується на, в основному на імпровізації, тобто у нас є якась форма, але все воно йде... Ну, якби в цьому моменті створюється все, що ми робимо. Так, там буде декламація. Я буду брати уривки з текстів. Вони будуть вплітатися в музику, і речитатив буде під час того, як ми граємо. Знову ж таки, серед інструментів це тільки в нас барабани, гітара і фортепіано. Вокал. Все. Більше нічого ви не будете змінювати. Так тільки цими інструментами дати сьогодні. Класно. Молодці. Ну, а стосовно, власне, талант-шоу. От тріо Катерина Зіблюка. Де вже виступали? Чи плануєте йти на центральні телеканали? Саме шоу X-Factor? Саме талант-шоу? Що? Що скажете? Що скаже наш барабанщик? Давай, Андрій. Та який X-Factor? Ця музика не для такого формату, тому вона дуже авангардна, це, якщо ви знаєте, що я. Тобто вона для сприйняття не така легка, так би мовити. То це є фольклор, так, український, але він в такій незвичній обробці поки що для наших людей, мені так здається. Тому що фрі-джаз якби слухають не всі, а це саме, так, Катерина, якщо не помиляюся, писати, це фрі-джаз. Ми це якби тут навіть важко дати таку форму. Тобто так, сам факт в тому, що лісову пісню у нас в такому світлі, по-моєму, ще ніхто не презентував. Тобто так, брали лісову пісню для кіно, брали лісову пісню Даха-Браха, тобто в таких world music обробках. А саме в контексті імпровізаційної музики цього ще не було. І якби насправді воно дійсно не піде на таких талант-шоу, як X-Factor, як Україна має талант і так далі, так далі. Тобто все це може існувати в формату фестивалю. Ну, звичайно, було б класно. Відкривати цей фестиваль. Так, тому що... Так, ну але насправді мені здається, що це якраз таки формат клубів джазових, це формат, можливо, телебачення театрів, так, джазових фестивалів. І сподіваємося, міжнародних фестивалів десь поза Україною, що ми зможемо презентувати українську культуру в такому досить сучасному для світу світлі. І ну саме на це ми сподіваємося. Більше ви виступаєте саме в столиці, так? Чи загалом ні? Подорожуєте більше по Україні? Ми мали концерти вже в Луцьку, в Києві, в Івано-Франківську. І зараз ми насправді дуже раді, що ми відкриваємо фестиваль «Джаз Без» в Тернополі. І враховуючи, який це особливий фестиваль для України і цього року. І взагалі, тобто це один з, ну, з найбільш якісних фестивалів, ну, на такому рівні світовому. І тож ми дійсно дуже щасливі. Ви виступали саме в Луцьку, так? Згадали, які відгуки? Які відгуки саме слухачів, відвідувачів від вашого виступу?
дуже прекрасні насправді. І теж це був особливий концерт, тому що якби Луцьк це по суті батьківщина Лесі Українки, і я дійсно чекала, що це буде, щось масштабне. І це дійсно був один з наших найкращих концертів, один з наших найкращих виступів. І дійсно приймали дуже-дуже добре і дуже-дуже тепло. Аж до того, що прийшли робітники музею. В нас було таке лібретто, в якому я прописувала порядок пісень, порядок навіть не пісень, а от частини, які у нас там були, разом з уривками текстів. І приходили робітники музею Лесі Українки і просили, щоб ми там розписалися, і тому що це буде у них експонатом висіти, це лібретто. І це дійсно було настільки приємно, настільки я була вражена, що людям це дійсно потрібно і що вони це дуже добре приймають. І з такими, звичайно, фідбеками віра краще постійно відроджується і розвивається. Клас. Ви у Тернополі вперше? Так. Що ви можете сказати про місто? Але чесно. Чесно. Вже гарно. Гарно? Серйозно? Що вам найбільше подобається? Ви вже встигли трішки погуляти місто? Компактність. Компактність. Так. Компактність і гарне озеро. Гарне озеро. Так, озеро дійсно красиве. Велика риба. Взяв вудочку, закис. Це перевірити, звичайно. Насправді так, дуже загалом від міст Луцьк, Івано-Франківськ, Тернопіль таке загальне дуже тепле враження, тому що таке компактне місто зі своїм світом, де явно щось відбувається, постійно щось розвивається, і дійсно от є свій якийсь колорит. І це дуже здорово. Слухають навіть по-інакшому трошки. Тобто в Києві теж є люди, які слухають це все, ну, з задоволенням, скажімо так, але є дуже багато також глядачів, які приходять на концерти. О, за що я заплатив си 400 гривень, там, давайте щось веселіше. А в нас no. така музика, да. А тут Франківськ, Луцьк, Тернопіль, я теж думаю, що люди якось завжди з цікавістю великою слухають. Тобто в них немає такого, що от я заплатив гроші за квиток там, чи що, і от все, мені треба веселище, там, цигулка, це все. Якось на такому поки що не помітили, нам приємно грати для тих, хто реально зацікавленості нас слухає. Тріо Катерини Азімлюк, може зараз щось виконати акопально саме в прямому ефірі Файний ранок? Якийсь невеличкий уривок, так, можливо, сьогоднішнього виступу або загалом. Ну, можемо спробувати, звісно, інструментів немає, але тож імпровізація. Ви ж сьогодні імпровізація музика, так. Клас. Давайте я вас озвучу, можна? Що? Можна я вас озвучу гарно? Озвучу для глядачів. Так, так. Отож, пані та панове, в ефірі «Файний ранок» наживо. Тріо Катерини Зяблюк. Стоп, тепер можна. Давай. Три, ой, пиву я. А вже з мене усі люди сміються. А ставайтеся я у дойки у бо я їду з рани. Ой, гукну я, нехай ліс почує, нехай мати вечерою куготує. Тріо Катерина Зяблюк у ефірі «Файний ранок». Я хочу сказати, на що ті інструменти? Люди добрі. Ось так зараз. Знаєте,
все було круто, дуже класно. А от побачити ваше з інструментами, це певно просто щось феєричне і неймовірне. Хочу ще вас запитати, чи потрібно от ходити в музичні школи, щоб бути музикантом? Чи це не обов'язково? Як вважаєте ви? Не обов'язково. Ви маєте музичну освіту? Так. Да. Це видно. Ну, в сенсі, ну, справді це дуже, дуже хороше доповнення, якщо ти дійсно розумієш, що це треба і дійсно навчання того варте. Але зараз такий світ, що ну, насправді можна розвиватися за допомогою дуже багатьох засобів, навіть той же YouTube. Ти відкриваєш, в тебе вже є туторіали, як заграти якийсь певний ритм, як зіграти таку-то послідовність гармонії. І якби знання не обмежуються лише в одній інституції, їх можна брати звідусіль. І з одного боку класно, з іншого боку не дуже, але кожен вибирає собі так, як йому подобається. Тріо Катерина Зяблюк сьогодні буде відкривати фестиваль «Джаз Блас Тернопіль-2019». Хочу ще вас запитати, шановні колеги і коліжанки, це в нас означає на Тернопільщині, шановні друзі, дорогі друзі. Так, які очікування вас від сьогоднішнього фестивалю та загалом виступу? Сподіваємося, буде комфортно. І просторо. І просторо, так. Що скаже на наш барабанщик? Головне, щоб так. Вони підстроїли звук гарно, і щоб саме гарно було чути все глядачам. І коли буде комфортно на сцені, глядачам теж буде такий фідбек, тож, щоб буде їм теж комфортно слухати. Так. Тому коли це все збігається, всім кльово. Всі слухають музику, отримують задоволення. Давайте ми нагадаємо, коли ви будете сьогодні виступати, о котрій годині вас можна буде побачити. А, 11 годині ми будемо виступати в драмтеатрі, тож запрошуємо всіх. І загалом на Jazz EBS 2019 Тернопіля хочу нагадати всім нашим глядачам, що телеканал UA Тернопіль виступає інформаційним партнером фестивалю Jazz EBS Тернопіль 2019. У нас в гостях тріо Катерина Зяблюк. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли в гості саме от у файний ранок. Дуже класно бачити гостей саме із інших міст України, столичного містечка Київ. Дякую за те, що знайшли час. Бажаю вам хорошого виступу. Звичайно, все більше шанувальників, якісних.